12,5 мільярдів гривень ми виділяємо в новому бюджеті на субсидії для малозабезпечених громадян. І профільний міністр пан Павло сьогодні буде презентувати нову спрощену систему для всіх українців, як отримати субсидію, як не стояти в черзі, а як відправити документи до соціальної служби, і там соціальна служба самостійно призначить цю субсидію без ходіння, без митарств, без подачі 1000 довідок, без того, що є сьогодні. Шановні колеги, те, що я подивився, я щиро дякую профільному міністру за серйозний підхід в реформуванні системи субсидій. От я уважно почитав ці чудові документи, які треба зараз заповнити за чинним законодавством для того, щоб отримати субсидії. Загалом треба дати відповідь всього-навсього на 90 питань. Те, що зараз запропонував Павло, з 90 питань тут залишається 15 всього-навсього запитань, на які можна швидко і просто відповісти. Тому що, прошу? Перше, терміново, замість цього пакета, розіслати всього-навсього одну сторіночку з заявою і з формою декларації. На всі сім'ї, для того, щоб люди могли їх швидко заповнити і назад відправити в соціальні служби, і щоб соціальні служби мали можливість їх опрацювати і тим, кому потрібно, призначити субсидії. Ми поміняли взагалі ідеологію. Ідеологія тепер полягає в наступному. Вам нікуди не треба йти. Ви повинні самі заповнити дуже просту форму. І у нас повинна бути довіра один до другого. Ми дуже просимо всіх, щоб це був чесний і відвертий підхід, де той, хто повинен отримати субсидію, її швидко отримає. І ми з бюджету видамо гроші. Той, хто не має права на субсидію, щоб не забирав в інших це право. Тому наша філософія, перше, спрощена система, друге, безконтактність і третє, довіра один до одного. 24 мільярди загалом є в бюджеті, 12,5 ми додаємо зараз при внесенні змін. Якщо треба буде більше, знайдемо більше, тому що це ключова функція держави – захищати малозабезпечених людей і давати можливість для того, щоб кількість малозабезпечених зменшувалася. А це можна буде зробити, коли ми і надалі будемо рухатись по шляху змін, проведення реформ в країні і отримання відповідної інвестиційної і фінансової допомоги.